Привіт усім, як завжди, у цій поріва вітає програма Рецепти здоров'я і сьогодні будемо мати розмову із травматологом. Захворювання опорно-рухового апарату як причини інвалідності та смертності зараз посідають четверте місце у світі після серцево-судинних, онкологічних хвороб та цукрового діабету. Велика частина в цьому і надзвичайної кількості ДТП. Медики кажуть, до них потрапляють все частіше люди з надзвичайно складними травмами. Більше про це ми говоримо із лікарем-травматологом відділення травматології та ортопедії Центральної міської клінічної лікарні. Це зв'язано, по-перше, з сильною механізацією життя людини, велика наявність автомобільного транспорту, механізація будівництва, сільського господарства, де працюють високоенергетичні механізми. От, і це приводить, а деколи людська недбалість, приводить до значного зростання травм. Ну І також велике місце посідає. Віковий ценз населення планети старіє, зростає кількість артрозів, патологічних переломів. І все це в кінцевому результаті приводить, навіть є такий термін, травматична епідемія. Тобто, настільки дорожньо-транспортні пригоди зросли в кількості, що це вже змахує на епідемію. Ну і це приводить до інвалідизації. Травми різні бувають. Звичайно, травма: одне діло впасти на тротуарі слизькому, там, а друге діло, коли на швидкості 130 км стикаються дві машини. Там масивні травми, переломи кінцівок, грудної клітки, кісток тазу. Дуже, дуже тяжкі травми. Ну, вони вимагають відповідно тривалого лікування. Ну і вихід на інвалідність високий. Остеопороз, так, він виходить дуже такі на лідируючі позиції. Ну, по-перше, вік людей, люди тривалість життя зростає, а з роками остеопороз прогресує. По-друге, що скривати, як то кажуть, правду, наш харчування, наше харчування все-таки в харчуванні в раціоні людей зараз переважають більш такі ну, не натуральні продукти. От. А це приводить до того, що кількість кальцію зменшується, і наступає остеопороз. Значно зменшується кількість кальцію в крові. Кістки стають хрупкі, ламкі. І, відповідно, неадекватна травма, легенька травма може приводити до перелому. Людина качається, ходить в спортзал, або працює фізично, м'язи накачані. А якщо людина не працює, м'язи атрофуються. Аналогічно з кісткою. Якщо людина фізично працює, більше ходить, кістка більше впитує, більш вона стає міцна. Ну, але в наш час, ви бачите, все, все автомобілі, тролейбуси, машини. Людина вийшла з квартири, сіла, під'їхала в офіс, посиділа за комп'ютером, знову в транспорт і додому. Практично люди. Дуже втратили фізичну активність. Ну, це приводить аналогічно до атрофії кісткової системи. І якщо остеопороз — це страдає тільки кісткова тканина, то простехондрозі страдає хрящова тканина більше. Зараз це недуга актуальна? Вона також актуальна, і все це зв'язано знову з недостатньою фізичною активністю людей. Плавання під час водних процедур йде велике розвантаження хребетного стовпа, і він менше прогресує ускладнення. А якщо людина, взагалі, так я все говорю, що остеохондроз — це є розплата за наше прямоходіння. Тому що коли людина, якщо тваринки бігають на чотирьох лапках, вони не дають навантаження на хребетний стовп. А оскільки людина стала прямоходяча, йде велике навантаження. Працювати, про фізич, фізичні навантаження. Людина звикла, не привикла ходити пішком, не привикла працювати. уявляєте собі, дивіться, чому масово після зими, коли люди йдуть на, ну хто, хто має бажання на дачі працювати, різко посилюється кількість тих отихондрозів, то все. Тому що за цілу зиму людина нічого не робить. І тут раптом виходить на дачу, бере лопату і починає там боротись за урожай. І відповідно, Через 2-3 дні починається болі в хребті. Тому потрібно постійно така, організм хоче постійно фізичного навантаження. Ендопротези оці захворювання суглобів. Це дуже велике зараз, це просто епідемія захворювання суглобів. Пошкодження суглобу це все одно, що хондроз. Тому що хондроз – пошкоджується хрящ хребта. А при артрозах хрещі суглобів пошкоджуються. Вони втрачають еластичність, появляється сильний больовий синдром, людина не може себе обслужити. Це великий прогрес зараз у цій заміна суглобів на штучні. Суглоб як шарнір. Це ж є дві складові. Є головка, є сфера така. І То викидається, і той, і той, і ставляться штучні вони. З високого такого металу, там, титану, ну різні є. Чуть не там застос... Навіть є, то, що космічні технології там, застосовують такі для виробництва цих протезів. Вони найдороге це цей протез. То підбирається індивідуально. Ту не можна сказати вам той, вам той. Тут треба дивитись стан кістки, стан хряща, вік. От, наприклад, молодим ставляться. Безцементні. Ну, такі, то є одна конструкція. Є цементні. Тут суто професійно так треба. Так на все життя. Ну, ви розумієте, то на все там вже забирається, там викида, забирається ну, фрагмент кістки. В середньому ну, 10, 12, ну, 15 років. Потім треба робити, міняти, заміняти. Заміна дефектів кісток проводиться. Є різні деформації. Для цього є такі так звані апарати зовнішньої апарати Ілізару. Деколи є, наприклад, така штука, що ну, стоїть питання чуть не про ампутацію кінцівки. Коли там дефект, не, не 5 см кістки. Ну, висока травма ну, привозить вибило. Ну і як замістити, то заміщуються ці дефекти з допомогою цих. Апараті і по міліметру нарощуються нова кістка. Є такий вираз: в 30-річного футболіста, хто займається професійно спортом, грає, якщо зробити рентген, то там суглоби виглядають як на 60 років. Тобто, вони пришвидшують старіння суглобів, а неадекватні навантаження. Тобто, якщо знущати суглобів в молодості, вони вам подякують. Ті Діабет, діабети, ті ж захворювання шлунково кишкового тракту, вони приводять до того печінки. що, це старіння суглоб, передчасне старіння хряща. Слабість зв'язкового апарату. Там є таке поперечне склепіння, стопа має так, а вона розпластується і кісточки встають. Це слабкість зв'язкового апарату. Каблуки, так. чому жінок набагато більше? Це йде неадекватне навантаження переднього відділу стопи. От що таке вальгу? Це і кут. кут так? А щоб вивести кут, треба зробити прямий пальчик. Вирізається таким, цим, такою пилкою кут, кут і виводиться в правильне положення. І тут далі стоїть питання, як його фіксувати в цьому положенні. Можна апаратом мільязу, можна спицями, можна пластинками. шурупами. є. Я вам кажу, якщо є більше 100 видів методів операції, це вказує, що ідеальної немає. Ми використовуємо пластинки. Тут треба, знаєте, балансувати між менш травматичною і більш надійною, бо то можна менш травматично запхати 2-3 спиці, Воно легенько, але воно не дає адекватної фіксації. Тобто, ну не завжди наступає зрощення, може бути рецидив. А якщо в, в, в пластинку фіксувати, воно надійніше. На другий день. Вона мобільна стає, вона ходить собі, але ну, ми, то тож робиться перелом, а перелом повинен зростись. А зростається будь-який перелом, ну мінімум два місяці. <зві> рухатись, рухатись, правильне харчування і рух. Менше комп'ютер, більше повітря свіжого, ході. Навіть проста ходьба, вона вже сприяє, такі, щоб опірно-руховий апарат був в тонусі. Ну Що ж наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21.00 на каналі 402. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.